Так от коли ж нарешті замовників назвуть офіційно? Та що можна порадити членам тимчасової слідчої комісії, щоб допомогти встановити правду? Це теми для розмови з Анною Маляр, юристом-кримінологом та одним із найкращих аналітиків в Україні. Анно, вітаю вас, дякую, що прийшли. Анна, ви взагалі вірите, що вся правда про вбивство Катерини Гандзюк буде офіційно представлена, винні понесуть покарання? Я дуже хочу в цій ситуації помилятися, але я песиміст. Я думаю, що ім'я замовника добровільно правоохоронні органи не назвуть. А що потрібно зробити, щоб назвали тоді? А для цього потрібна постійна увага громадськості, для цього потрібно, щоб були ефіри, присвячені цій темі. І приклад ми з вами бачили, коли під тиском громадської думки була змінена первинна кваліфікація, адже літер сірчаної кислоти – це абсолютно очевидно для будь-кого, що це точно не хуліганство. Натомість не посоромилися кваліфікувати це як хуліганство спочатку. Тільки під тиском громадськості, так само як під тиском громадськості, і відпустили першого ЦАПа відбували, який був затриманий. Взагалі громадськість у цій справі відіграла неабияку роль. Дивіться, от активісти вже на сьогодні кажуть, що їм відомо, хто передавав, кому передавав, які суми грошей, тобто хто був реально замовником. Може бути так, що правоохоронні органи просто відмахнуться від цієї інформації, від цього паралельного розслідування, яке, власне, вже проведено? А це, власне, залежить від того, наскільки сильний в них інстинкт самозбереження. Тому що на кону дуже серйозна суспільна напруга і на цих самих вагах ім'я замовника. Я думаю, що ключове, у чому прорахувався замовник, це те, що справа набуде справді такого загальнодержавного розголосу. І зараз питання, або система видає людину і напруга спадає, або вони знову будуть загравати із тим, що, можливо, вони сильніші. Але це ще величезне питання, хто сильніший, тому що суспільство зараз надто міцне. Ано, а наскільки ефективний інструмент такий, як парламентська слідча комісія, тимчасова слідча комісія? Чи допоможе це довести справу до фіналу? Я не плекаю жодних ілюзій, натомість я думаю, що в цій ситуації все добре робити, що допоможе спонукати правоохоронців все-таки сказати ім'я замовника, тому що я підозрюю, я не можу стверджувати, бо я не свідок, але підозрюю, що вони знають, хто це. І тимчасова слідча комісія, це буде додатковий аргумент і важіль впливу. І я сподіваюся, що ця комісія все-таки дасть відповідь. Чи були у змові з замовниками-організаторами, скажімо, місцеві правоохоронці? А ще б які поради ви дали членам тимчасової слідчої комісії? Ну, можливо, на якісь факти їм потрібно звернути особливу увагу. На якихось чиновників потрібно звернути особливу увагу? І взагалі, от що їм робити, щоб ця комісія, ну, просто не стала фікцією черговою? А я їм рекомендую звернути увагу на ті інтерв'ю, які встигла дати Катерина, поки вона була жива і знаходилась в лікарні. А поліція, наскільки вчора в ефірі я з'ясувала в прямому, не спілкувалась з нею, поки вона була в лікарні. Натомість це встигли зробити журналісти. І сама Катерина погодила ті тексти, які зараз є вже в інтернеті, де фактично оприлюднені три версії і навіть є прізвище. Анно, дивіться, якщо говорити про інші напади, а їх за останній час було вже близько 50, так? Але не в кожній справі подібні були такі друзі і такі небайдужі активісти, як у випадку з Катериною Гандзюк. Що робити в інших випадках? Що робити у майбутньому? От які системні рішення потрібні в цій країні, аби такі випадки не повторювалися? Я би зараз порадила владі, що в цій ситуації не активісти повинні боятися, а влада повинна боятися, що вже от за цей рік 55 нападів, тому що це свідчить не про небезпеку активістам, це свідчить про слабку, в принципі, вертикаль влади. І не лише недопрацювання поліції, а загалом, що люди, які це вчиняють, вони владу ні у що не ставлять. І це дійсно дуже серйозний симптом, дуже небезпечно. Дякую вам, Анна, за цю розмову. Анна Маляр, юрист-кримінолог, була гостем «Подробиць тижня». Ще раз дякую.